вечора, друзі. А зараз ми подивимося мультфільм. А завтра ви можете його переказати своїм друзям. Згода? Так. А чому в тебе такий невпевнений голос? Як тебе звати? Тоша. У тебе щось трапилось, не дуже хороше. Навпаки, мені одна дівчинка запропонувала дружбу. Так це ж добре. А ти, я бачу, не дуже радієш. Чому? Просто я не впевнена, чи вона щиро мені запропонувала, чи ні. Ти сумніваєшся, що можна їй довіряти? Ні, просто вона дуже симпатична і гарно вчиться. Усі хотіли б з нею дружити, а вона запропонувала мені. Чому? Скажи, а що по-твоєму означає дружба? Разом гуляти і ділитися секретами. Правильно, але головне – захищати подружку від образ інших. От і я думаю, це буде справжня дружба чи ні? А ти сама вмієш дружити по-справжньому? Ну, думаю, так. А чому ти сумніваєшся у щирості дівчинки? Я не знаю, чи вона це щиро сказала, чи потім передумає. Не слід думати про людей наперед погано. Але ж іноді так і трапляється. Якщо думаєш про людей погано, то це так і буде. І в перший день ніхто не розповідає свої секрети. Спочатку можна розповісти щось не дуже визначне, так? Так. Треба подивитися, як вона зберігає твою таємницю. Справжня дружба – великий скарб. Вона не складається через один день, а вибудовується роками. Я дуже-дуже хочу мати справжню подругу. І це добре, але пам'ятай, що люди дуже різні. Кожна людина з часом змінюється. Змінюєшся ти і твоя подруга. І тоді дружба зникає? Зовсім не обов'язково. А що робити, щоб дружба була міцною і довгою? Поважати, не дражнитися, зважати на думку одна одної. Зрозуміло, а якщо в нас не складеться така велика дружба? Побажаю всього найкращого, навколо багато хороших людей. А ми подивимося мультфільм. Жил на свете человечек, человечек на луне. Ночью пас он звезд овечек, утром песни пел во сне. На плечах носил он бремя своей службы строевой, ибо все ночное время был он умный часовой. Не смыкал он глаз все ночи, многим ведь она нужна, этот лакомый кусочек золотистая луна. Работенка непростая, если в ней не знаешь толк. Вот подкрался зубы скаля в темноте небесный волк. Сап! Клыками засветило, ухватился волк рыча. Откусил он ломоть сыра, а потом дал стрекача. Что там волк? По небу уходят страшных чудищ миллион. В темной ночи рядом бродит ядовитый скорпион. Только скинул свое жало, полуны как не бывало. Лишь удрать успел, как следом вдруг раздался крыльев звон. Это за своим обетом звездный прилетел дракон. После этого разбоя от луны пропал и след. Желтой сырою корою светит в небе тонкий серп. Рассердился человечек, взял волшебную стрелу и пошел меж млечных речек отвоевывать луну. Волка гнал он до Плутона, скорпиона пнул под хвост, поразил стрелой дракона и куски назад принес. Там и склеил медом ловко, вывел в речке и опять в небе сырная головка стала золотом сиять. Так средь ярких звезд и
тучек і нічних туманних скал. Жив на світі чоловічок і луну охраняв. Світа ясного спі, синок, спі, дочка.